Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. За кілька хвилин у Зборові має розпочатися акція. Місцеві жителі вимагатимуть приєднати Зборівський район повністю до Тернопільського. Збиратимуться на площі Тараса Шевченка. Зараз там перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун. Тож більше про це ми повідомимо у наступному випуску новин. За коментарем щодо цієї акції ми звернулися до заступника голови облдержадміністрації Олега Валова. Він прокоментував так. Ми маємо сьогодні резонанс по Зборову, хоча я розумію, що це більше політичне рішення, більше політичний процес, ніж якісь логічне розуміння, тому що логіка одного тільки меседжу від даних, скажімо так, політично активних діячів – це те, що Зборів має добре сполучення з Тернополем. 37 кілометрів доброї дороги. Але далі ніхто не розбирається в ситуації і не хоче проходити процес розуміння подальших процесів. Так? Ну, сьогодні, якщо брати плече дистанції між Бережанами і Збором, це також 35 кілометрів. Рівень районні ради, вони так і залишаються. Тобто їх ніхто з Конституції ще не викинув. Значить, згідно того, що буде подаватися, у нас буде або 3 районних ради, або 4 районних ради. Так? Ну і тепер порахуємо, що буде мати 30-тисячна громада зборівчан в 600-тисячному окрузі Тернопілля, так? Ну, от, Тернопільського району, їхнє представництво в тій районній раді. І 30-тисячний громада зборівчан в 150-му окрузі Бережанському. Це вже 20-25% представництва. Що це означає? Це означає вплив відповідно якогось адмінресурсу на якісь відповідні території. Якщо ми говоримо про дороги, десь передбачається перспектива, що поділ доріг і відповідно розуміння, які дороги робити, будуть якраз кошти скинуті якраз на ті 4 райони чи 3 райони. Так? І тепер знову ж моделюємо ситуацію. Зборівщина де може відлобіювати свою кращу позицію? В районі, де в неї є представництво 25-20 відповідних представників громади? Чи в районі, де їх буде там один чи два? Тим часом 42 жителів Теребовлі підписали звернення залишити Теребовлю районним центром і не розділяти район, повідомив член Національної спілки художників з Теребовлі Микола Шевчук. За його словами, звернення відправили до Кабміну, комітетів з питань організації державної влади і розвитку громад, Тернопільської обласної ради та облдержадміністрації, а також Теребовлянської міськради. В списках, що ну там тільки десь до півсотні підписів, тому що це представники активного зрізу населення громади. Тобто там і голови селищних рад, і місцеві активісти з різних сіл і з самої Теребовлі. Тому поки що тільки так 50 підписів. Ну, це кажу, що це не свідчить про те, що тільки 50 людей підтримують дану ініціативу. Тому що в усіх коментарях в соціальних мережах один на сотню може ще не розуміти переваг створення районного адміністративного центру в Теребовлі. Заступник голови облдержадміністрації Олег Валов розповів, що згідно із варіантом поділу на 4 райони, частина Теребовлянського району увійде до Тернопільського, інша – до Бережанського. Якщо ж районів буде 3, Теребовлянський увійде до складу Тернопільського. Колишня записка по Мінрегіону, от ви бачите, Теребовлянський район був передбачений в адмініструванні Тернопільської області. Можна розглядати і Теребовлянський район. Питання в тому, що ми зараз цього зробити вже не можемо. Тобто це вже вирішує питання в Кабінету міністрів. І як вони розподіляють, так воно і буде. Хоча дуже буде шкода, тому що якщо брати потім розподіл Тернопільський, Кременецький і Чортківський, просто якщо подивитися на цю територію, а ще взяти з урахуванням міста Тернопіль кількості населення, це буде такий великий район, який цих два просто з ним конкурувати не можуть. Як поділ області на 3 або 4 райони вплине на жителів Тернопільщини, розповів виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Є декілька моментів. Перше, всі переживають, от куди будуть їздити люди, тому що центр району, от є зараз 17 районів, стане 4. Насправді філософія реформи оцього субрегіонального рівня десь ставиться за мету, що? Щоб люди взагалі не їхали в район. Тобто основна мета – це от ми закінчуємо зараз процес децентралізації створення об'єднаних громад. Вже 25 жовтня на вибори підуть, скажімо, на вибори підуть тільки 55 громад, які зараз ухвалені в перспективному плані. Відповідно, максимально весь рівень послуг, всі перелік послуг, які зараз надаються на рівні району,
мають бути опущені до рівня громад. Тобто людям не потрібно буде їздити в район за отриманням якоїсь послуги чи отриманням якогось документу, довідки, вирішенням якихось питань. Тобто на рівні району буде відбуватися виключно координація діяльності органів державної виконавчої влади. І якщо і треба буде якусь надати послугу людям, то, скажімо, ініціатори цього реформи хочуть навпаки, щоб органи представництва органів центральної виконавчої влади, які будуть зосереджені на рівні району, їхали до людей, а не навпаки люди їхали в район. Продовження цієї теми дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині, а також на сайті Суспільного. Спалах коронавірусу виявили серед працівників станції швидкої допомоги номер 1 у Тернополі, що на вулиці Рєпіна 11 захворіли 18 осіб. Про це повідомив генеральний директор Центру екстреної медичної допомоги Михайло Джус. За його словами, станцію закрили на карантин. Працює лише одна диспетчерська у закритому режимі. Там 7 працівників, які приймають виклики з усієї області. Їм уже зробили тести на коронавірус, і вони виявилися негативними. Бригади медиків звідти не виїжджають. На виклики їдуть бригади з двох інших тернопільських станцій швидкої допомоги. Це номер 2 та 3, що на вулицях Шпитальна і Київська, каже Михайло Джуз. За його словами, бригад зараз вистачає. Також усім працівникам станції номер 1 роблять ПЛР-тести. Результати будуть відомі завтра. Такий спалах коронавірусу є якраз ОДС, тобто в диспетчерській службі. Якраз заступник, який відповідає за ОДС, 3 старших лікарі, які працювали диспетчерські, і самі диспетчера. Але ми розцінюємо це як побутовий, тобто нема спалаху на виїзних бригадах. З тих, які захворіли, тільки один старший лікар, яка перша захворіла, фактично знаходиться в стаціонарі, в інфекційній лікарні. Ну, стан такий, десь середньої важкості, а решта всі вдома, а ізоляція. По тих всіх даних, старша лікар, яка захворіла, то вона є перше джерело. Михайло Джус розповів, приміщення станції швидкої номер 1 продезінфікували. За його словами, на станціях швидкої допомоги в Тернополі працює майже 1400 осіб. В Тернополі на 3 станціях є 450 працівників. Майже 79% жителів області, які хворіли на COVID-19, вже одужали. Це 948 осіб, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за добу в області виявили 20 нових випадків коронавірусної інфекції. Захворіли люди в Тернополі, Кременецькому, Чортківському і Тернопільському районах. 20 випадків за добу розподіляються таким чином. 8 випадків в Кременецькому районі, з них 2 медичних працівники, 1 дитина. 8 випадків в місті Тернополі, з них 7 медичних працівників. 2 випадки в Чортківському районі, обидва дорослі. І в Тернопільському районі 2 випадки, один з них медичний працівник. Інтенсивний показник на загал по області складає 115,1 випадків на 100 тисяч населення, при середньому в Україні 58. За добу, що минула, летальних випадків в області не зареєстровано. Видужало за добу, що минула, 27 чоловік, в тому числі 7 медиків. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1200 осіб, із них 1116 дорослі, 84 діти, каже епідеміолог. За добу працівники обласного лабораторного центру методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 185 осіб. Від початку пандемії вони зробили 13 518 лабораторних досліджень. Померли через ускладнення від коронавірусної інфекції 26 людей, повідомив Володимир Паничев. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.